пам'яті всіх, кого позбавили права, пам'яті всіх, кого викреслили зі списку, пам'яті всіх, кого випалила серпнева заграва, кому за жодних режимів не ставитимуть обеліск, пам'яті тих, кого викинули за кордон, пам'яті тих, хто залишився на лінії оборони. Пливуть небеса цього рану, пливуть над містами, пливуть над околицями, пливуть над урядовим кварталом, пливуть над парламентом, пливуть над університетом. Відбивається сонце в ріці червоним металом. Останні дні літа пахне димом і медом, пахне випаленим пшеничним полем. Виживи в цьому вогні, юний підранку, географію твоєю і видноколом небо пливе над країною, де щоранку пам'яті тих, хто пішов, розряджаються телефони. Пам'яті тих, хто зник, працюють судноремонтні заводи. Пам'яті тих, кого немає, переганяють вагони. І жінки, говорячи про дітей, видихають тепло свободи. Пам'яті тих, хто впав, пливуть вантажні пароми. Пам'яті тих, кого не назвали, починаються зливи. Працюють невидимі меліоратори та агрономи. Працюють удень і вночі, тому що важливо, аби влітку не пересихали ріки, аби в грудні не завмирали пекарні, аби в містах можна було купити молоко і ліки, аби не зупиняли роботу вокзали і друкарні, щоб всім в радість була їхня праця, щоб всім ставало уважності і сили, щоб пам'яті тих, хто боїться, хтось підіймався, щоб пам'яті тих, хто мовчить, щось говорили. Спасибі. З 16 років так читаю Жадана, дуже подобається. От. Жадан взагалі один з моїх улюблених українських письменників сьогодення, і тому я тут, і я дуже щаслива, що він приїхав в Хмельницький. Зізнаюсь, я більше прихильник його прози. Мені дуже подобаються його твори, де, наприклад, описано Харків. Я там навчався, я там прожив певний проміжок часу, і мені ці спогади дуже теплі.